Доброго дня, шановні. Я рада дуже бачити нашу маленьку аудиторію. Ми продовжуємо нашу серію науково-популярних вебінарів. І зараз у нас друга частина, яка присвячена комп'ютерному зору. З нами кандидат фізико-математичних наук, доцент кафедри фізики кристалів Каразінського університету Дмитро Мацокін. Тож будемо починати. Дуже рада усіх бачити. Взаємно. Доброго дня. Зараз. Так, скажіть, будь ласка, увімкнулась? Так, бачимо вашу презентацію політичних Дякую. лідерів. Дякую. Доброго дня. Ми продовжуємо, тобто сьогодні буде друга частина такого маленького курсу стосовно комп'ютерного зору, деяких моментів, що стосуються комп'ютерного зору. У першій частині мова йшла про такі зрозумілі алгоритми, тобто, взагалі, задача комп'ютерного зору це отримавши цифрове зображення, зрозуміти, що саме є на цьому зображенні. Тобто зрозуміти, що сфотографована, яка сцена, які там є об'єкти. І минулого разу мова йшла про те, що в деяких випадках ми для деяких об'єктів можемо формалізувати, тобто написати, сказати, сформулювати, написати правило. Скажімо, як відрізнити один об'єкт від іншого. Це об'єкти з фіксованою доволі простою формою, тобто ми можемо математично описати цю форму, форму, геометричну форму об'єкта. Далі комп'ютер робить якесь попередню обробку зображення. В тих прикладах, що були минулого разу, тобто виявляли межі, виділяли контури, що обмежують об'єкти, далі аналізували форму цих контурів або замкнених геометричних фігур. Це формалізується досить добре, і тобто ми могли вказати правило, за яким комп'ютер міг відрізнити, скажімо, там олівець від монети за форму. Існує багато випадків, коли ми правило сформулювати не можемо. Сьогодні ми це подивимось, як це працює на одному прикладі. Приклад задачі з виявлення облич. Тобто ми дивимось на зображення і хочемо, по-перше, з'ясувати, чи є там обличчя на цьому зображенні, скільки їх, а якщо є, то вказати, де саме вони є. Ну, як на зображенні ліворуч, скажімо, вказати якоюсь рамкою прямокутною, квадратною чи якоюсь іще. Ми дивимося ось на зображення ліворуч і бачимо, що це фотографія з саміту Великої сімки минулого року. Ми тут бачимо 8 зображень. В принципі, розглядаючи прапори та уважно придивившись до лівої частини, ми можемо сказати, що за Борисом Джонсоном є ще хтось, ймовірніше, прем'єр Японії, але ж його обличчя тут не видно, і ми бачимо їх 8. І ми хочемо, щоб комп'ютер зробив те саме. Проаналізував це зображення, він його аналізує в цифровому вигляді, тобто аналізує прямокутну таблицю чисел. Якщо брати, ну, не в кольорі, а в чорно-білому
вигляді тут буде кожна точка дописуватись числом від 0 до 255. Проаналізувати це зображення, сказати, що тут обличчя є, їх є 8, і ось вони є тут. Ми хочемо, щоб так зробив комп'ютер. Сформулювати правило, як він це має робити, ми не можемо. Ну, ми не знаємо, як це робити. Якщо хтось колись це правило сформулює, ну, можливо, так воно працювати і буде. Але ж ми його... В мене все зникло. У вас теж, чи це тільки в мене? Ні, ми бачимо презентацію, Несе Василівно. Так, оце з'явилося. Добре. Сформулювати правило ми це не можемо. Але ж ми хочемо, щоб результат був саме таким. Підходи до рішення цієї задачі є багато. І я нагадаю, що наука комп'ютерного зору – це молода наука. Ну, її не більше 50 років. Тому деякі задачі тут розв'язуються різними методами. Не завжди однозначно можна сказати, що один метод є кращим, ніж інший. Завжди йде конкуренція поміж точністю результату та швидкістю. Поки що це є критичним у багатьох галузях, у багатьох застосуваннях, тобто нам... Звісно ж, нам хочеться, щоб було і точно, і швидко, але ж якщо ми не можемо поки що, хоч обчислювальні можливості зростають, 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 але ж поки що не можемо в деяких випадках забезпечити і швидкість, і точність, ну і треба знаходити якийсь баланс. І сьогодні ми поговоримо про один з можливих методів знаходження облич. Оснований, ну, я назвав статистичний підхід, можливо, більш коректно було б сказати підхід на основі машинного навчання. Оснований на машинному навчанні. Тобто, що ми хочемо? Ми хочемо знайти обличчя. Нагадую, що ми знаходимо обличчя, не розпізнаємо обличчя. Ці методи не відрізняють Байдена від Джонсона. А просто знаходять людські обличчя. І тим паче не можуть відрізнити Шарля Мішеля, який на даному плані від нашого прем'єра Шмигаля. Лише знаходять обличчя. Тому ми хочемо знайти обличчя, і методом, один з методів, це найпопулярніший поки що зараз, методи основані на машинному навчанні. Спочатку буде трішки теорії, що таке машинне навчання, потім як це реалізується саме для знаходження облич, ну а наприкінці декілька, така завершальна частина стосовно того, які можливості дають, додаткові можливості з'являються, коли ми можемо навчати систему на дуже великій кількості даних. Тобто ті випадки, коли працює цей філософський висновок, знайомий всім з німецької класичної філософії, стосовно переходу кількісних змін у якісні. Починаємо з машинного навчання. Що це взагалі таке? Тобто ми, у нас є система, алгоритм, комп'ютер, програма, називайте як завгодно. Ми її навчаємо на якихось даних. В нашому прикладі, скажімо, ми беремо якусь велику кількість зображень, тисячі чи мільйони, і ми маємо вручну спочатку для цих зображень вказати, що на цих зображеннях обличчя є, і ось вони, а на цих зображеннях облич немає зовсім. Далі, якимось чином ми беремо ці дані,
Використовуємо якийсь алгоритм навчання, їх є багато, є їх в комбінації. Далі отримаємо, скажімо так, навчений алгоритм. І ми хочемо, щоб далі, коли вже в нас є навчений алгоритм, що ми беремо якесь інше зображення, якого не було в тих перших, на яких навчався алгоритм, ставимо питання і отримаємо вірну відповідь. Ну, це все лінгвістика така, алгоритм навчання, навчена машина, а насправді що це таке? Алгоритм, в принципі, якогось її базу конструює людина, але в цьому моделі буде багато коефіцієнтів, багато, якщо хочете, підгоночних параметрів. Ну, що значить багато? Ну, ті, хто звик до такого класичного моделювання якихось простих систем, звикли до того, що, ну, 5 підгоночних параметрів – це нормально, 10 – це вже багатенько, ну, а 15 – це вже якийсь жах, модель вам може видавати вже будь-які результати. Тут порядки величин дещо інші, кількість коефіцієнтів чи підгоночних параметрів, ну, десь починається від десятків тисяч, ну, йде до сотень мільйонів, можливо, більше. Тобто, фактично, оцей алгоритм чи процес навчання, він підбирає ці коефіцієнти, можна їх так назвати, підгоночні якісь параметри, які нам потім забезпечать те, що нові дані, яких алгоритм ще не бачив, на цих нових даних ми будемо отримувати приблизно з якоюсь великою імовірністю приблизно ті результати, які ми хотіли б отримувати. Тобто приблизно ті результати, які дає людина. Поки що завдання є таким. Умовно, це можна, звісно ж, це все багатовимірні структури, ну, умовно це представити собі можна так, що в нас є якісь точки, і ми хочемо сконструювати функцію, ну, математики скажуть, що це, мабуть, не функція, ну, скажімо так, правило, яку у простому випадку можна назвати функцією, що дає відповідь для будь-якого іншого значення ікса, яке нам невідомо. Це, в принципі, задача в такому простому двовимірному чи тривимірному випадку дуже подібна до класичних задач інтерполяції чи екстраполяції. Ось є в нас такі точки, ми хочемо сконструювати правило, провести лінію. Ну, як ми її провести можемо? Ну, можливо, так, як червону, як зелену, як синю. Яка з них є правильною? А ми не знаємо. Є багато методів оцінки правильності, але ж ми, в принципі, на цих даних, що в нас є, небагато точок, близько 10 тут, ми можемо сказати, що усі вони є правильними. І лише якщо ми будемо додавати якісь інші дані, яких ще не було, ну, тоді ми можемо сказати, яке з цих правил було більш коректним. Ну, додаємо в нові дані, скажімо, ці от помаранчеві точки, ну і бачимо, що, мабуть, синя крива – це не те, що нам потрібно було, можливо, червона, можливо, зелена, ну, мені здається, що червона. Тобто це є ось такий процес знаходження цих правил. Ну, у такому простому випадку це будуть коефіцієнти оцих якісь невідомі параметри кривих, а насправді ми тут працюємо у багатовимірних просторах, це уявити собі геометрично неможливо. Ну, просто знаходимо якісь коефіцієнти моделі. Ну, якщо це умовно представити так, що нам задача стоїть розділити випадки. Ось є якісь точки,
Нам цікаві червоні, вони нам чимось цікаві, а сині не цікаві. І ми якось їх відокремити маємо якоюсь кривою. Ну, можна провести її якось так. Можливо, так, можливо, якось іншим чином, тому що ми не знаємо, які будуть інші дані потім. Ну, скажімо так, в принципі, можуть бути і помилки. Ми можемо отримати хибно-негативний результат, тобто не включити якусь точку, сконструювати ось таке правило, чи сконструювати ось таке правило, отримати хибно-позитивний результат. І в залежності від того, яка задача в нас, вага навіть при невеликій кількості, скажімо так, 1% хибно-позитивних чи хибно-негативних результатів, інколи це може бути дуже класно, інколи і 1% нам не варто казати, що це є добрим, тому що вага помилок може бути різною. Ну, наприклад, як у тому прикладі, що я наводив минулого разу, коли ми програмуємо автопілот автомобіля, і він бачить попереду лежачого поліцейського, і було б добре, щоб він точно сказав, що це є, чи це є елемент дорожнього покриття, чи дійсно там хтось лежить. Вага помилок може бути різною, ну, але ж ми хочемо, щоб їх не було взагалі. Як, в принципі, підходи робляться, як тренують? Ось, скажімо, зверху ося умовно, верхній зелений ця прямокутничок умовний, майже. Це ті дані, які в нас є. Скажімо, зображення, ті тестові зображення, які ми розмітили самі і вказали, де обличчя є, де обличчя немає. І ми на їх базі маємо сконструювати це правило. Для того, щоб більш коректно це робити, роблять так: ділять ці наші зображення, які є, тестову вибірку, на декілька частин, ну, не менше трьох, а може бути 10 і 100, випадковим чином. Далі одну частину якусь не враховують спочатку у розробці цього правила, її залишають для контролю. І за зеленими частинами ми визначаємо правила. Далі перевіряємо коректність цього правила на усій контрольній виборці. Перевірили, скоригували якось правила. Далі і інше правило конструюємо за зеленими вибірками. А іншу беремо для контролю, і так далі. Тобто не в усю тестову вибірку ми використовуємо для визначення початкового правила, а беремо якусь частину для контролю, тому що ми не знаємо, які дані в нас будуть потім. Є багато підходів до розв'язання цих задач машинного навчання, це окрема наука. Я розповім зараз лише про один підхід, який називається адаптивний бустинг, чи адаптивне підсилення англійською adaboost. Про що йде мова? Ми знову ж таки хочемо, ось в нас є точки сині та червоні. Ми хочемо сконструювати правило, за яким ми маємо відділити частину цього площини, де знаходяться сині точки чи червоні точки. Це в нас тестова вибірка. Тобто те, де ми, в принципі, знаємо, хто з них є хто, це людина розмітила, хто є червоним, а хто є синім. Для програми, скажімо, це якимось іншими параметрами
вони представлені, і ми хочемо це зробити. Ну, ми можемо взяти там цей талівець чи щось інше, провести якусь криву. Але ж це має зробити алгоритм, має зробити комп'ютер. Припустімо для простоти, що ми можемо розділяти частини простору лише горизонтальними та вертикальними прямими. І ось метод адаптивного бустингу, він дещо парадоксальним є, з моєї точки зору. Він дозволяє сконструювати хороше отаке правило з кількох поганих. Про що йде мова? Скажімо, ми можемо ділити простор лише вертикальними чи горизонтальними прямими. Перший крок беремо, проводимо таку пряму і від'єднали частину синіх, частину синю від червоної. Щось в нас вийшло добре. Дійсно, намагаються робити так, щоб принаймні на перших кроках були правила працювали так, щоб були помилки лише одного якогось типу. Це не обов'язково, але так легше з точки зору швидкості обчислення. Зробилось так, ми бачимо, що в лівій частині все нормально, а в правій частині в нас є 4 помилки. Тобто 4 синіх точки потрапили до червоної зони. Далі ми робимо що? Ми зафіксували, записали собі якось оцей результат першого кроку. Далі збільшуємо вагу тих об'єктів, які є класифіковані невірно. Тобто тих 4 точок, які синіх, що потрапили в червону зону. Умовно позначимо це ось так. Вони стали такими, вага їх стала більшим, і на наступному кроці звертати будемо більшу увагу саме на них. На наступному кроці класифікували ось так. Як я казав, можна або вертикальними, або горизонтальними лініями. Так, ми бачимо, що знову ж таки ці 4 ми їх вагу збільшили, з ними все є добре, але ж отримали інші помилки, як хибно-позитивні, так і хибно-негативні. І далі ідея адаптивного бустингу в тому, що цих 2 неправильних, некоректних, слабких, поганих правил, що ми отримали, ми конструюємо з 2 чи більше, їх можуть бути сотні, тисячі, ми конструюємо одне добре правило. За формулами це ось працює так, ми ось ці 2 слабких правила поєднуємо ось таким чином, де альфа якісь коефіцієнти, саме оці коефіцієнти і підбираються шляхом машинного навчання. Є ідеї, як їх розраховувати, але саме ці вони і підбираються. І за результатами 2 кроків ми отримаємо ось таке правило. Тут ми теж бачимо помилку. Тоді на наступному кроці ми робимо щось ось таке зі збільшеною вагою цієї помилки. І по результатам 3 кроків ми вже отримаємо ось таке правило, яке, як ми бачимо, на тестовій цій вибірці працює нормально. Ми отримали те, що ми хотіли. Ось така ідея адаптивного бустингу. Тобто ми використовуємо якісь дуже прості, зазвичай вони прості в обчисленні, вони обчислюються швидко. Прості правила, які слабкі, вони кожна з них не дає нам
результату. Але якщо їх в сумі вони, їх може бути десятки, сотні, тисяч чи мільйони, в сумі вони нам дадуть хороше правило, за яким ми будемо і визначати, скажімо, де обличчя є, а де його немає. Ось задача знайти обличчя тут. Можна сказати так, що підхід до розв'язання цієї задачі, він, ну, ми ж якось розрізняємо обличчя тут, так? Як ми розрізняємо? Ну, хто його знає? Формалізувати це ми не можемо, якось описати можемо. Ну, формалізувати поки що не вдається. І тут підхід приблизно такий самий, як, скажімо, якщо ми хочемо швидко рухатись, ну, люди не змогли поки що зробити механічного гепарда. Механічну собакоподібного робота зробити змогли, механічного гепарда ні, але ж можуть робити щось отаке, що результат дає кращий, а підхіди зовсім інші. Так само і тут. Ми хочемо не розрізняти, а знаходити обличчя, і знаходити ми їх будемо за допомогою ось таких прямокутничків. Так, вони зовсім не схожі на обличчя, але алгоритм працює саме на таких прямокутничках. Що це таке? Це так звані класифікатори Хара. Тобто це чорно-білі прямокутнички, ті, що ліворуч, це ті, що використовуються там на перших кроках алгоритму, ті, що внизу праворуч, це ті, що використовуються на подальших кроках алгоритму. В принципі, оцей алгоритм Тьобіта-Джонса, його було розроблено, ну там роботи їх були десь з 2001 по 2005 рік, тобто вже досить давно. Вони з 160, вибачте, тисяч можливих прямокутників, які можна було сконструювати, вони обрали алгоритмом машинного навчання там кілька тисяч, здається, до 2000. Оці є основними, інші є допоміжними. Як взагалі це працює? Ми хочемо на цьому зображенні знайти обличчя. Ми його скануємо, тобто проходимо це зображення прямокутним ось таким, одним з прямокутничків цих. І обчислюємо дуже просту величину. Ось ця величина F. Тобто ми накладаємо, скажімо так, умовно цей прямокутник, один з них, на частину обличчя. В принципі, проходимо його усе обличчя такими маленькими прямокутничками. Накладаємо і обчислюємо ось таку величину F. Це працює для чорно-білих зображень. Нагадую, що 0 – це там, де чорний, а 255 – там, де білий. І ми накладаємо умовне це вікно прямокутничка і беремо суму значень інтенсивності точок там, де, що відповідають білій частині прямокутника, мінус те, що потрапило під чорну частину прямокутника. Беремо цю різницю, отримаємо F, і цього буде досить. Тобто це працює як? Там, де в нас інтенсивність на зображенні приблизно відповідає інтенсивності на прямокутнику, тобто там, де під білою частиною більш світлі точки зображення, а під чорною більш темні, там F буде позитивним числом. Там, де навпаки, де під білою частиною темні, а під чорною світлі, там будуть F негативні числа. Там, де однотонне приблизно зображення, там F буде приблизно 0.
Тобто, скажімо, ось так ми беремо один з цих класифікаторів, Хара, проходимо ось це зображення, поки проходимо, обчислюємо ці значення F. Алгоритм розроблений таким, що це робиться дуже швидко, фактично неймовірно швидко. Це для ось це було, він пішов в 2005 році. Його можна було реалізувати на тих мікросхемах, що були вбудовані в так звані цифромильниці, тобто в найдешевші цифрові фотоапарати. Працює дуже швидко, обчислюються ці значення, оці F. І ми отримаємо, скажімо, ось тут, де приблизно чорне воно все, тобто тут будуть нулі, умовно. Тут, ну, це обчислюється в кожній точці. Приблизно тут будуть нулі. Там, де в нас далі буде ось підборіддя, там, де в нас інтенсивність в частині зображення протилежна шаблону. Тут будуть F менше нуля, скажімо, умовний мінус 50 якийсь. Там і лише там, де відповідає шаблону, тут будуть більше нуля. Ну, якісь будуть позитивні числа. І так проходиться все зображення ось цими прямокутничками. Це розраховується, скажімо, для ось таких. Тут ми отримаємо приблизно на зображенні є, ну, в принципі, можливо, знайти більше. Ну, точно є три частини, де зображення відповідає ось такому ж шаблону. Ми отримаємо ось такі числа позитивні. І там ми отримали і ту частину, що є обличчям, і ці частини, що обличчями не є. А далі ми за допомогою цього адаптивного бустингу та послідовного застосування таких класифікаторів визначаємо, де обличчя є, а де обличчя немає. Тут ми отримали вже на цих двох класифікаторах купу частин облич, вибачте, купу частин зображення, де обличчя немає точно. Було кілька кандидатів, ну і лише ось тут оці два класифікатори дали лише ось ці частині, де зараз показані ці умовні 70, там, де насправді обличчя є. І працює це так. Ми застосовуємо один класифікатор. Вони, в принципі, їх об'єднують, ці маленькі, так, щоб вони майже не давали хибно-негативних результатів. Тобто спрацював один класифікатор. Якщо він сказав, що обличчя може бути, то далі ми використовуємо інший. В тих частинах зображення, де облич немає, ми їх не розглядаємо далі. Далі переходимо до інших класифікаторів і так далі. Їх, ну, тут намальовано три, насправді їх сотні, ну, десятки або сотні. І в результаті ми отримаємо з гарною ймовірністю результат, де обличчя є, де обличчя немає. Ну, скажімо, розглядаючи ось таке зображення, ми спочатку прибираємо на першому, скажімо так, проході прибираються ті частини зображення, де обличчя немає точно, ну, скажімо, осі. На інших проходах прибирається ось так. Далі аналізується лише те, що залишилось. Ну і в результаті отримаємо ці положення облич, які тут є. Тренували цей алгоритм на 5000 облич,
А також вони давали 300 мільйонів, негативних прикладів. Це не було 300 мільйонів зображень, це зображення, скажімо так, де точно облич немає, порізали на 300 мільйонів шматків. І тренування алгоритму відбувалось близько тижня на комп'ютері офісному, такому звичайному. Тобто оцей алгоритм машинного навчання. Підбір коефіцієнтів цих відбувався близько тижня. Застосування алгоритму на дуже швидке. Тобто, принаймні до, мабуть, позаминулого року, в усіх, скажімо, фотокамерах, в телефонах, там, де ви вмикаєте камеру і наводите на щось, і воно вам позначає обличчя, там точно працює або алгоритм, буквально алгоритм Віолечунса, або якась модифікація. І виявилось, що ці два класифікатори майже не дають хибно-негативних результатів, тому спочатку використовують їх, щоб прибрати від подальшого аналізу велику частину зображення, а далі усі інші ось такі прямокутнички. Це те, що стосувалось пошуку облич. Наприкінці трішки стосовно того, які можливості нам, в принципі, у нас з'являються, якщо ми будемо тренувати наші моделі на великій кількості зображень. Що значить великий, поговоримо зараз. А спочатку давайте скажемо, скільки всього є зображень. Питання дещо дивне, але скільки зображень людина бачить за життя? Якщо реєструвати кожну секунду зображення, що ми бачимо, 60 секунд в хвилині, 60 хвилин в годині, скажімо, ми не спимо 16 годин на добу, 365 діб на рік, і людина живе, скажімо, 100 років, і так вона бачить ось 10 в 9 ступені зображення. Якщо сказати, що інколи зображення змінюються частіше, ніж раз на секунду, як камери там фіксують 25 раз на секунду, можна на 25 щодо можете отримати 10-10 в 11 максимум. Це одна людина. Там десь 7 мільярдів людей в нас. Тобто всього люди за ті, що живуть зараз, за все життя, бачать ось приблизно 10 в 19 ступені зображень. Це не значить, що нам не потрібно більше, але ж ось такі максимуми. Да? Скільки зображень є доступно в інтернеті? Фейсбук писав в одному звіті 2022 року, що в них приблизно 250 мільярдів зображень, в Інстаграмі 50, можна додати Google та інші якісь платформи зберігання, з точністю до порядку можна оцінити, як, думаю, що буде приблизно можна оцінити, як 1000 мільярдів, тобто 10 в 12 ступені. Тобто всього зображень, які людство може побачити, 10 в 19, а те, що вже є в інтернеті, 10 в 12. Так, на 7 порядків менше. Але ж теж доволі багато. Як з роками зростала ця кількість по осі Y псевдоалгоритмічна шкала, тобто спочатку були лише скановані цифрові зображення, потім були якісь колекції на компакт-дисках, ось в 2007 році Флікер писав, що в нього 2 мільярди, зараз вже ось там 10 в 12 ступені. Зростає кількість зображень, з якими працювати можна і на яких тренуватись можна. І що це нам дає? А зараз, перш ніж сказати, що це нам дає, пропоную невеличкий тест.
Зараз я вам покажу досить швидко 5 чорно-білих зображень. Це будуть квадратні зображення, інтер'єри. І ви просто на них дивитесь, а що буде далі? А далі я покажу якісь інші, чи ті самі зображення, і спитаю, чи бачили ви їх перед цим. Тобто спочатку 5 зображень, просто дивимось швидко інтер'єри якісь. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все. А тепер питання, і, будь ласка, тут можна вмикнути мікрофон і сказати, чи бачили ви ці зображення, чи були вони раніше показані. Оце вже швидко не буде. Це ось. Бачили. Ні, ми бачили інші панелі. Бачили, ні, тобто, дякую, далі. Бачили. Похоже. Дуже схоже, але не бачили. Так. Бачили. Да. Дуже схоже. Думаю, бачили. Ні. Ні, це не бачили, не пам'ятаю. Це ну, теж не бачили. Кусочкам как-то. Була ванна, але щось не так. Дякую. Дякую. Насправді з 5 зображень лише там, де ліжко було, це воно повторювалось. А інші 4 спочатку були ось ці. Спочатку я вам показував ось ці 4, а потім ось ці. І ну, хто побачив, що вони різні, то добре, хто не побачив, то теж добре. В принципі, якщо у людини немає завдання придивлятись, щось там розглядати, панелі дивитись, які там, чи стеля якась, чи ще щось, деталі якісь, то ми, в принципі, аналізуємо сцену, ну і нам цього досить. І, в принципі, і ми хочемо, щоб комп'ютер, може, і так само робив це. Тому і алгоритми навчання класифікують сцени, тобто, які є об'єкти. Є оцут стіни, двері, картина, крісла, стіл, ліжко, і ще щось, картина, ще одна. Колір ще. Так, дякую, колір, але ж я вам показував чорно-білі зображення. Так, колір це є додатковим параметром, поки що про колір не кажемо, а ось взаємне, які є об'єкти, їх взаємне розташування. І взаємне розташування, скажімо, ось тут на трьох фотографіях приблизно однакові об'єкти. Тобто стільці, столи, але ж вони розташовані дещо іншим чином, і ми розуміємо, що це, мабуть, ті приміщення за функцією різні. Тобто об'єкти і як вони розташовані. І ось намагаємось навчити комп'ютер класифікувати сцени, виявляти об'єкти, от як і знаходити їх взаємне розташування. Що нам, в принципі, дає велика кількість зображень. Ось це є оригінал, і ми шукаємо найбільш схожі зображення з якоїсь вибірки, в якій 7900 зображень. Ну, щось тут подібне, щось не дуже. Взагалі тут вулиця якась є, ну, щось таке. Якщо ми збільшуємо кількість варіантів, з чого ми можемо вибрати, тут принаймні, ну, теж є одна вулиця, але ж більш подібні. Ну, якщо ми беремо дійсно великі вибірки, то дійсно ми знаходимо щось, можемо знайти щось схоже. Ну, або ось це.
Оце оригінал, шукаємо щось схоже, десь схоже, десь ні, тут вже більше. Ну а тут взагалі те, що може виникнути питання, у цій у невеликої розділення здатності, а чим взагалі відрізняється прикладиці. Але це працює не завжди, це працює на зображеннях типових. Типові зображення, в нас тут 5 прикладів. Ну, це з роботи стосовно розфарбовування зображень, але ж тут такий цікавий приклад. 4 з цих зображень є типовими, і одне не дуже. Тобто останнє. Так, новітні ці всі алгоритми вміють робити компенсацію з повороту і так далі. Але ж якщо не зважати на це, то є 4 типових зображення і одне не дуже. Знаходимо найбільш схожі. Ну, для типових там якісь пейзажі, там де люди, там люди, де гори, там гори. От праворуч щось там не дуже зрозуміле. Якщо увімкнути колір, то ми бачимо, що там є праворуч і квітка, і людина, що стоїть, і якесь нічне місто, і пакет соку чи молока, чи ще чогось. Ну, не дуже. І якщо ми знаходимо середній колір, скажімо так, з цих схожих зображень, то для цих ми знаходимо щось, ну для нетипового ми знаходимо щось досить дивне, ну і потім завдяки цьому середньому кольору ми розфарбувати можемо, і доволі непогано виходить, принаймні небо. Ось тут так і люди, а з нетиповим зображенням, ну і в нетипові отримаємо кольори. Тобто там, де зображення є доволі типовими, на яких ми навчатись могли на великій кількості, там і результати будуть відповідними. Там, де в тестових всіх прикладах у нас не було достатньої кількості цих тестових прикладів, і результати можуть бути гіршими. Ну і як вже це працює? Скажімо, є в нас така фотографія, і мені чомусь не подобаються дахи на передньому плані. Ми прибираємо їх. Далі шукаємо зображення, що є подібним. Якщо я вірно пам'ятаю цю роботу, там у них вибірка була 20 мільйонів. І що з цього вибрати можемо? Знаходимо кандидата і змішуємо одне з іншим. Отримали нове зображення. І саме за такими приблизно алгоритмами працюють ці новомодні сервіси генерації зображень. Вони насправді нічого не генерують, вони підбирають з тих тестових зображень, що в них є. Це мільйони, можливо, десятки, можливо, сотні мільйонів, не знаю. Вони підбирають щось подібне, далі його інтегрують якось. Ось що було, ось. Що стало? Інший приклад, скажімо, ось фотографія така, мені не подобається оцей підйомний кран. Я його прибираю, шукаю щось подібне, знаходжу в кандидата, отримаю результат. Ну, на місці крана, ну тепер дерево. Ось що було, ось що стало. Інший приклад, здається, останній. Ось чомусь мені не подобаються оці автомобілі в лівій частині. А праворуч подобаються. Не знаю, чому, чомусь. Шукаємо щось подібне, отримаємо результат. Але якщо придивитись, тут не завжди ми можемо. Ну, це доволі давня робота 2007 року.
Тут також ми бачимо персонажа з мультфільму про вік Віктора Переступіна, цього півземерокопа, що йде ось тут праворуч. Не завжди вони працюють ідеально, але в принципі, якщо не придивлятись дуже, то це працює. Чому це працює? Тому що якщо ми беремо це в пацієнт зображення і ми шукаємо подібні для нього з вибірки в 20 тисяч, ми отримаємо щось отаке і підібрати, ну, можливо, і не вдасться. А якщо з 2 мільйонів, то ми вже отримаємо найближчі якісь отакі. Тобто це той випадок, коли дійсно переход кількості у нову якість. Як це працює? Ось була робота 2012 року. Вони взяли по Google, та здається, Bing, взяли кількість зображень, що в них є, що вони видають в результаті на запит ось такий люди, ну, тобто англійською human, mountain і так далі, water. Фрут взяли 2000 запитів, подивились, скільки зображень у відповідь на цей запит видають ці пошукові. Далі для 200 категорій розробили, натренували в класифікатори. Тобто для 200 категорії і далі беремо зображення ліворуч в центральній частині. Це результат роботи оце детектор об'єктів чи класифікатора. Там, де більш, скажімо так, жовтий та червоний, там воно показує, де може бути ну, то, що написано. Тобто вітрильний човен ось там на горі, 3 вітрильних човни. Човни, вода і нижній – це ведмідь. Ведмедя ця програма побачила десь на горі, на небі. І в результаті, аналізуючи все це, ми отримаємо відповідь, що в нас там є вітрильні човни, є вода, є небо, ну, можливо, десь є ведмідь. І ведмідь також. Скажімо, ось таке зображення. Ми намагаємось знайти. Так, в мене опять все зникло. Ми намагаємось знайти категорії. Ось тут дерева, гори. Ось тут воно побачило вежа. Ну, дерева чимось на вежі схоже. І небо знайшло. Ну, або ось така фотографія, також побачила десь там дерева, гори, ну, будівлі чимось на горі схоже, вежа, ну, вежу бачить, і небо також десь бачить, але чомусь не всюди. І ось приблизно так все працює. Ну, і останнє – це приклади, ну, хтось цим вже грався, хтось ні. Генерація зображень в цих новомодних сервісах. Я використав 2 не найпотужніших. Чому не найпотужніших? Тому що, по-перше, ну, ці 2 в мене працювали, вони є безкоштовними, і мені було цікаво справді побачити ось цю межу між типовими результатами і нетиповими. Тобто, ну, тобто, ще раз, всі ці системи машинного навчання навчали на якійсь кількості зображень. Хтось пише на якій кількості, хтось не пише на якій кількості. Ну, це ми розуміємо, що це точно від десятків мільйонів і далі. Але з цих зображень були якісь типові. І були якісь не дуже типові. І тому, якщо ми намагаємось згенерувати зображення щось типу вілла на березі моря з басейном, то ми отримаємо, так, і ще тут були пальми, і, ну, що ще я тут писав, не пам'ятаю точно,
Ми отримуємо, в принципі, зображення, які не є ідеальними, але ж, принаймні на тих цих сервісах, що використовував я, але доволі непогані, якщо використати... Це пальми літають? Я ж кажу, вони не є, ці зображення так, не є ідеальними. Зображення не є ідеальними. Так, десь і літаючі пальми можуть бути, і пальми всередині будівлі. Так, може це бути. Не ідеальні, ще раз кажу, це не найкращі сервіси, ті, що є найкращими зараз. Вони дають ще більш добре результат. Ну, або ось такі типові, теж непогано. Тут, здається, був щось таке пес у полі на фоні гір. Тут був пес на фоні моря. Або тут верблюд в пустелі. Непогані зображення. Результати, в принципі, непогані. Але якщо ми дамо не дуже теплові запити, і там, де воно не дуже можливо могло тренуватись на дуже великій кількості тестових зображень, там результати отримаємо дещо гірші. Ну, скажи, ну, гірші за якістю мається на увазі. Ось таке щось. Ось таке щось, ну або ось що таке щось. Все. Дякую за увагу. Дуже дякуємо. Які у нас є питання? Ну, що я, що я можу, не питання, а можу тільки сказати, що я, ну, щось зрозуміла, щось я... якесь загальне, ну, враження маю. Але якщо мене спитати щось конкретне, то я нічого не відповім. Ну, я тільки розумію, що дуже багато вкладено труда у все це. Оці, знайти оці моделі. І як їх можна вставляти? Ну, опять же, це моя некомпетентність. Я не зовсім розумію, як це реально працює. Але, ну, опять же, я можу сказати, що я щось зрозуміла. Зрозуміла сложність. І я вражена досягненнями, що ось людина змогла отаке зробити. Щоб комп'ютер мав такі можливості змінювати і картину, і відрізняти обличчя, і, ну, це вражає. Можна я запитати? Слово ще скажу. Ну, наприклад, в мене питання таке: а хто оце, оці всі, ну, моделі і додаткові зображення, які можна все, хто їх підбирає? Людина, так? От є декілька мільйонів різних. Чи за комп'ютер робить? Так, дякую. Тобто ви питаєте, що ми тренуємо модель на тестовій вибірці, так, от а цю тестову вибірку ми ж маємо якось сказати, що є обличчям, що не є обличчям, так, скажімо, так? Так. Це робить, ну, спочатку, коли це було небагато, скажімо так, цих зображень, це робили люди. Зараз, наскільки я розумію, це робиться так. Завантажується нова кількість, велика кількість зображень в алгоритм попередньої версії, і він намагається знайти там гори, небо, дерева, будь-які об'єкти. Те обличчя там, а далі люди контролюють це. Там, де він впорався, це добре, ми пропускаємо це на наступний рівень. Там, де він не
не впорався. Там втручається людина і вказує, що ні, тут все ж таки обличчя є, і обличчя ось воно. Оскільки я розумію так, але ж тут ще одне я хочу сказати стосовно цієї науки. Вона, можливо, дещо незвична стосовно класичних наук, та скажімо так, фізика, математика, хімія, щось таке. Люди звикли до того, що якісь дослідження проведені, результат отримано, все перевірено, опублікували і радіємо. Тут є два, скажімо, шари. Перший – це такий теоретичний, який більшою частиною такий саме. Тобто базові концепції, базові алгоритми, ідеї – все так само. Дослідження, перевірка, публікація – все так само. Але коли йде мова про конкретні реалізації, тут відкритих даних десь вони є, а десь їх немає. Тому що багато чого захищено патентами. Крім того, деякі компанії взагалі вкладають шалені кошти в ці дослідження, і вони не хочуть ділитися результатами з конкурентами. Тому ось тут така досить незвична, може, ситуація в науці, що є частина звична, що все зрозуміло, а щодо конкретної реалізації, можливо, не завжди. Це є не завжди зрозуміло, тому що інколи по результатам роботи, можна сказати, ну тут ми точно бачимо, що були використовані оці алгоритми, оці методи і щось іще. А щось іще, ну, хтось знає, хтось не знає. Тому ось тут є такий момент, дещо незвичний. Да. А скільки взагалі людей займаються цією проблемою у світі? Приблизно. Багато. Багато. Ну, скажімо так, ну, кошти витрачають мільярди на це. Ну, хоча б Тесла та же, здається, двічі на рік вони проводять конференцію стосовно комп'ютерного зору, тому що вони в автопілоті зараз головним чином покладаються саме на комп'ютерний зір. А який є матеріальний, ну, доход з цього? От вони вкладають дуже багато коштів. Ну, я розумію, це рівень, ну, комп'ютерів зростає, рівень зображень зростає. Так, але окупаються ли ці затрати отим, ну, використанням того, що виходить? Я не знаю, як відповісти на це питання, тому що мені здається, що ну, деякі компанії, як, скажімо, та саме Тесла, вони саме ось це ставлять як конкурентну перевагу перед Тойотою та Фольксвагеном. Да? Деякі компанії, навіщо це роблять, я не дуже розумію. Ну, не знаю, тобто джерела надходження грошей я не знаю усі джерела надходження грошей у цю науку. Зрозуміло. Це дуже складна проблема. В війні це необхідно. Ну, звісно, що дні з джерел це бюджети, це військові. І взагалі. Так. Дуже дякую за питання і за відповіді. На цьому ми з вами закінчуємо сьогодні офіційну частину нашого вебінару. Будемо дуже раді бачити усіх слухачів, які послухають у запису цей вебінар. Пишіть свої коментарі і
відповіді обов'язково ви отримаєте. Що я можу сказати? Це добре, що ми зустрічаємося. Це добре, що ми можемо поділитися такими складними речами і надати інформацію для школярів старших класів, для студентів молодших курсів. Можливо, ці ідеї будуть корисними для наших слухачів. Продовжуємо, тримаємося, бережіть себе, бережіть родину. До нових зустрічей!